Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук і зараз говоримо про таке. Як безпечно і безкоштовно евакуюватися з прифронту, нам сьогодні розкаже координатор евакуації благодійного фонду «Восток-СОС» Ярослав Корнієнко. Ярославе, вітаю вас. Вітаю. Для початку давайте глядачам розкажемо про вашу організацію, які є напрямки, як давно вона функціонує. Організація «Восток-СОС» була заснована у 2014 році у зв'язку з російською агресією на Донбасі. І тоді розпочався напрямок гуманітарної допомоги населенню, відновлення житла, допомога їжею, продуктами, засобами гігієни для людей, а також документування військових злочинів. Наразі «Восток-СОС» збільшився у 3 рази з початку повномасштабної російської агресії. І окрім напрямків, які я вже назвав, з'явилися напрямки евакуації, з'явилися напрямки облаштування шелтерів для внутрішньо переміщених осіб, а також один з найновіших напрямків – це побудова геріатричних пансіонатів для маломобільних людей, людей похилого віку, які довгостроково зможуть там знаходитись до кінця війни. Відомо, що от ви сказали, що організація зросла втричі. Я так розумію, що багато вже існуючих організацій благодійних фондів долучилися, які вже мають свій профіль, свої напрямки і, власне, об'єдналися, аби більш дієво працювати. Звісно, ми співпрацюємо з багатьма організаціями на різних рівнях. І я можу казати про евакуацію, бо більш за все знаюсь в ній. І наразі ми об'єдналися з Центром тимчасового прихистку маломобільних людей «Океан Добра», який розташовується в Дніпрі. Це унікальний заклад, який є фундаментом евакуації маломобільних в нашій країні наразі. Також ми дуже щільно співпрацюємо з евакуаторами, з організацією «Спасемо Україну», «Base.ua» тощо, які щодня працюють заради евакуації, рятують людей з гарячих точок. Власне, як ви стали координатором евакуації? Розкажіть трошки вашу історію особисто. Все сталося спонтанно. Я прийшов на гарячу лінію «Восток-СОС», бо одним із засновників «Восток-СОС» були мої друзі ще в 2014 році. І на той момент, на початку війни, багато з моїх друзів долучились до «Восток-СОС», працювали на гарячій лінії, на складі. Я сів на гарячу лінію, і за тиждень ми отримували десятки заявок від людей, які просто не знали, що їм робити. Це були маломобільні люди, які не могли евакуюватись, бо не могли дійти до автобуса, до черги в загальні автобуси, великі, багатомісні. І вони були у відчаї, да? Вони не могли не піти купити їсти, бо з під'їзда всі виїхали, хто їм допомагав. Вони не могли купити ліки, в них вже не було світла, повибивало скло, вони мерзли, бо тоді в березні було доволі холодно. І ми, ну, все, що ми могли відповісти, це те, що ми записали їхню заявку. А коли ми самі себе спитали, куди йдуть ці заявки, то виявилося, що нікуди не йдуть. І ми в кінці тижня, саме того тижня, коли я прийшов і мій майбутній напарник Женя, у нас була нарада, де ми сказали, що нам потрібно щось з цим робити. І нас питали, чи візьметесь ви за це. Ми сказали, да, і в понеділок вранці ми почали. Це було ще в Києві чи у Дніпрі вже? До повномасштабної російської агресії «Восток-СОС» мав 2 офіси в Києві і в Сєвєродонецьку. І як тільки почалася війна, весь офіс приїхав до Ужгорода. І саме в Ужгороді ми розпочали. І через тиждень після того, як ми розпочали цей напрямок, я зрозумів, що Дніпро – це транзитна зона для всіх маломобільних людей. І дуже складно з Ужгорода координувати, що в Дніпрі. І я приїхав сюди. Власне, як мені здається, основою евакуації є транспорт, колеса, так, і команда. Да. Розкажіть, це правда. Чи є колеса? І скільки наразі маєте? Є колеса. В нас наразі є
три екіпажі саме «Восток СОС» в Донецькій області. В нас є партнери, яким ми допомагаємо ресурсами, паливом чи транспортом. Це янголи спасіння, які роблять загальну евакуацію, вивозять дуже багато людей. Ми разом вивезли майже, ну, вже більше 30 тисяч з початку війни. Є BSUA, які також вивозять маломобільних. Транспорту вистачає, палива поки що є. Ще дуже важливо для евакуації – це досвідчені водії, які не ризикують людьми і собою, бо вони їздять кожен день у небезпечні прифронтові території. І вони вміють надати першу допомогу. Всі наші екіпажі проходять курси до медичної допомоги. І ми намагаємось щомісяця оновлювати знання. І також дуже важливо, куди ці люди їдуть. Тобто, куди ми веземо, особливо маломобільних. Якщо мобільних людей можна висадити на вокзалі і вони знайдуть собі раду, то маломобільних треба, про них треба піклуватися від пункту А до пункту Б, який є довгостроковим прихистком до кінця війни для цих людей, бо вони самі не можуть попіклуватися про себе. Тобто, дуже важливо, куди ми їх веземо, і вся ця логістика... Це великий шматок роботи. Я так розумію, що коли відбувається евакуація, часто ще не розумієте, куди везете, але вже везете. Сьогодні ми вже розуміємо. У квітні ми не розуміли, і було таке, що мені дзвонять о 3-й дня і кажуть: «Ярік, до тебе їде автобус, де 25 маломобільних. Їх треба десь розташувати сьогодні в Дніпрі. І треба було розташовувати. Але сьогодні в нас вже все побудовано. Ми, якщо людям нікуди взагалі їхати, ми залишаємо їх тут в Кані Добра, в Дніпрі. І потім шукаємо їм місця довгострокового прихистку. У випадку Донецької області нам дуже допомагає соцзахист Донецької області. І це відбувається за допомогою держави, да? Тобто місця надаються дуже швидко, людей забирають нас. Щодо інших областей, наша логістика менш пропрацьована, але все ж таки ми хоча б маємо трансферний пункт, де людям в безпеці можна знаходитись певний час, де їх годують, де є санітари, є реабілітологи, психологи тощо. 30 тисяч евакуйованих, так, спільно з партнерами, приблизно яка кількість, можливо, приблизні відсотки маломобільних? Маломобільних ми нараховуємо зараз близько 2800. 2800. Початку квітня. Це доволі багато. Да. Що ж, скажіть, будь ласка, от я так розумію, що день-два максимум вони знаходяться у Дніпрі, а потім їх переправляють далі. Чи в Європу, чи на захід України? Вони знаходяться у Дніпрі від дня до 2 місяців. Насправді всі ситуації різні. Приїздять люди в різних станах, деяким потрібне лікування, у деяких складні життєві або родинні обставини. Так, щоб 2-3 дні – це ідеальний випадок, якщо люди приїздять, перепочивають тут, і потім ми вже знаємо, куди їм їхати далі, і робимо цей трансфер. Але все по-різному. Зазвичай це українські області, більш безпечні, ніж Дніпропетровська, ну, починаючи з Кіровоградської області, Черкаської і далі. Вінницька область дуже допомагає нам наразі, Київська. Європа буває, але набагато рідше, бо зараз, ну, ми знаємо, що в березні, в квітні дуже багато людей вже поїхало в Європу, і там наразі залишилось не дуже багато місць. Ми мали змогу відправити 12 людей в Німеччину. Позавчора вони приїхали, вони вже на місці, я дуже щасливий щодо цього. Але це був дуже складний трансфер, ми готувалися до нього майже 2 місяці. Німецький уряд знаходив нам, офіційно знаходив нам місця для цих людей у відповідність до їхнього діагнозу. Сам трансфер був важким,
Треба знайти автобус, водіїв, які можуть перетинати кордон. Це певні кошти на паливо тощо. Тому зазвичай це Україна, але Європа іноді відбувається. Якщо є така можливість відправити когось в Європу, то ми за неї тримаємось. Ярославе, як багато маломобільних груп населення, яких не супроводжують ніхто? Це родичі, половина. Друзі. Це половина з тих, ого, хто їде, тих, в кого нема родичів, тих, кого покинули родичі, або в них були якісь соцпрацівники, які про них піклувались. Тобто майже половина потрапляє саме через Дніпро до будинків пристарілих, врешті-решт. Добре, давайте тепер розкажемо глядачам алгоритм, як же це відбувається, аби вони могли, можливо, так скористатися, хтось з глядачів міг скористатися цим алгоритмом від оформлення заявки до того, як людину вже привезли до Дніпропетровської області. Добре, алгоритм дуже простий. Треба набрати гарячу лінію «Восток-СОС» і подати заявку. Вона має бути ясною. Якщо людині взагалі нікуди їхати, вона має дати нам знати про це, не соромлячись. Ми питаємо адресу людини, якісь орієнтири на місцевості для наших евакуаторів. Якщо Google Map не знаходить цей дім, то водії мають знайти людину. Це дуже важливо. Нам потрібна ясна точка на мапі, щоб її знайти. Далі, нам потрібно знати стан людини, її діагнози, чи потрібна їй термінова госпіталізація чи ні, бо люди в дуже різних станах знаходяться зараз на прифронтовій зоні. Якщо людині не потрібна госпіталізація, то ми відвеземо її в Океан Добра. Якщо потрібно, то ми знайдемо її лікарню, яка відповідає їхньому стану. Отож, коли люди подають заявки, ми передзвонюємо їм і кажемо, коли їм бути готовими. Вони мають зібрати всі свої речі ще з вечора і чекати вранці на евакуаторів. В нас професійні хлопці та дівчата працюють в евакуації на Донбасі. Людям не потрібно турбуватись про те, що вони не зможуть їхати, їм буде незручно. В нас облаштовані буси для маломобільних, для будь-якого стану людини, будь-то лежачі, сидячі, не ходячі. Потім ми привозимо людей до евакуаційного потягу, в якому є спеціальний вагон для людей з інвалідністю. І там також надаються гідні умови для цих людей. Те ж саме в Дніпрі. Тобто нам потрібна адреса, стан людини і ясне розуміння, чи є їй куди їхати. Якщо її є, то ми доправляємо там до родичів, до друзів. Якщо немає, то ми шукаємо. Чи були випадки, коли не вдалося евакуювати людину, хоча її знайшли? Да, у нас є і такі випадки. Ну, багато, не багато, але трапляються. Це нормально, коли люди відмовляються в останній момент їхати через власні емоції. Є люди, які у важкому стані знаходяться. Наприклад, цього тижня ми приїхали за жінкою, яка була матір'ю трьох дітей. Ми збиралися забрати цю родину, але жінка в той самий момент, коли евакуатор був у житлі, вона вмерла. Є люди, які... Ну, тобто, її стан здоров'я був таким на той момент. Є такі люди, які на грані, і наші хлопці їх забирають, і ми встигаємо доправити їх до лікарні, і нам кажуть, ще б день і все. Тобто треба було ще раніше, треба було ще 2 тижні тому їх вивозити, да? Але люди подають заявки зазвичай в останній момент. Але буває таке, що ми встигаємо рятувати людей доволі часто. Не потрапляють. Люди з гангренами дуже, ну, доволі часто потрапляють, зі свіжими інсультами. Ну, тобто, шийка стегна – це класика взагалі.
Ярославе, як працюєте з деокупованими територіями? В Донецькій області ми тільки розпочинаємо роботу з Лиманом. Донецька облдержадміністрація дуже швидко вийшла на зв'язок, надала певні алгоритми, як ми співпрацюватимемо. І ми працюємо на таких самих, в принципі, умовах, як і з рештою Донецької області, окрім того, що ми координуємо це на певному рівні. А щодо Харківської області, це була новинка, да, деокупація була новинкою саме у Харківській області, і там трошки повільніше все відбувалося, але наразі вже за підтримки «Восток-СОС» та Харківської організації «Ардача» відбувається евакуація з Куп'янська, їздять великі буси, забирають людей звідти. Вибачте, переб'ю вас. Люди хочуть їхати, зокрема, з Куп'янська? З деокупованих територій. Там, ну, після того, що пережили... Я 2 тижні тому був у Куп'янську, бачив власними очима, що там центр міста зруйновано. Люди налякані, бо, ну, в той момент, коли я там був, там ще російський агресор був доволі близько до міста, були щоденні обстріли житлових будинків, і люди просто рятували життя, там нічого не працювало на той момент в Куп'янську, магазини, аптеки, лікарні, про це взагалі не йшла мова. То, звісно, люди там і без грошей виїжджали, і в різних станах. При мені в автобусі жінка, ну, в жінки був такий психологічний стан, що вона навіть не розуміла, що відбувається. Тобто дуже перелякані люди. І, ну, це деокуповані території, це ті території, куди потрібно дуже швидко вести гуманітарну допомогу, ліки, їжу і евакуювати всіх, хто хоче евакуюватися. І найголовніше – швидко приїхати, аби люди там розуміли, що вони потрібні Україні. І ми дуже вдячні волонтерам України і всім, взагалі, службам, які це доводять. Наш ефірний час закінчився. Ярославе, чого б хотілося вам сказати наостанок глядачам? Я би хотів сказати, що не варто боятися евакуації. Я знаю, що невідомість дуже лякає, але пошук житла, пошук прихистку набагато легше, ніж знаходитись під обстрілами. І якщо ви евакуюєтесь, вас чекає щось краще, ніж якщо ви залишаєтесь. Попіклуйтесь про себе, про своїх рідних, про своїх близьких. Якщо у вас є рідні, які знаходяться у прифронтовій зоні, будь ласка, запевніть їх, що їм треба евакуюватись. Якщо вони маломобільні і вам складно це зробити, звертайтеся до нас. Ми розглянемо різні області, найбільше ми працюємо по Донецькій області, але ми їздимо і в Запорізьку область, і в Дніпропетровську. Якщо матимемо нагоду їхати в інші області, ми це зробимо. Або допоможемо якимось партнерам, які це зможуть зробити. Будь ласка, евакуюйтесь і бережіть себе. Евакуація – це життя. Я нагадую, що ми спілкувалися з Ярославом Корнієнко, координатором евакуації благодійного фонду «Восток-СОС». Ярославе, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що до нас сьогодні завітали. Ярослав розповідав, як безпечно і безоплатно евакуюватися із прифронту. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».